В цьому випуску Джеймс Тоні заявив, що Усик – це сміття, і він без проблем його нокаутує. Олександр Гвоздик не збирається завершувати кар'єру та готується до реваншу. Термінова новина. Усик відмовився від наступного бою. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Легенда боксу в черговий раз наїхав на українського суперчемпіона Олександра Усика. Член зали боксерської слави та колишній чемпіон світу Джеймс Тоні жорстко висловився на адресу об'єднаного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика, не підбираючи слів на його адресу. «Ваш Усик просто сміття. Якби він бився в мою епоху, його били б зліва і справа без жодних шансів. Я б нокаутував цього українця без жодних проблем. Сучасні хевівейти – це зовсім не той рівень. Усик – це слабкий боксер», – сказав Тоні. Стало відомо, чому Усик не хоче битися з Ітаумою і Кабаєлом. Поки що немає інформації, хто буде наступним суперником Олександра Усика. Проте сам боксер та його менеджер Егіс Клімас в інтерв'ю журналу The Ring сказали, що поєдинку з Мозесом Ітаумою чи Агітом Кабаєлом чекати не варто. Ітаума має великий потенціал, це правда, але поки що він навіть не офіційний претендент. У березні він проведе бій з Джермейном Франкліном. Організація поєдинку залежить від великої кількості факторів, сказав Усик. Його підтримав Клімас. Ітауму поки що навіть ніхто серйозно не випробував у рингу. Мозес – перспективний боксер, але поки що він не має позицій для бою з Олександром. Що стосується Кабаєла, то йому потрібно зробити щось особливе, щоб заслужити бій з Усиком, вважає Клімас. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Олександра Гвоздика відправили до лікарні, але боксер хоче битися й надалі. Колишній чемпіон світу WBC у напівважкій вазі Олександр Гвоздик прокоментував поразку від серба Радівоя Каладжича 1 лютого. «Після бою за протоколом Зуфа Боксінг мене відправили у лікарню на томографію, та ніяких проблем не виявили. Так само я зроблю МРТ наступного тижня, знову ж таки, щоб виключити можливі проблеми. Психологічно також все добре, звичайно, радіти нічому, але і плакати я також не буду. Лайно трапляється. В бою сталося те, що в якусь мить я повністю перестав боятися його ударів і дуже хотів завершити бій достроково, за що й поплатився. Мені здавалося, що йому вже кінець. Насправді так воно і було, я бачив це в його очах. Він шукав зручну нагоду, щоб здатися. Його команда, звичайно, зараз буде казати, що вони це готували, тощо. Не буду це оскаржувати, перемога є перемога. Але я буду сподіватися, що ми проведемо реванш», – сказав Гвоздик. WBO призначила нового претендента на титул чемпіона. WBO призначила екс-чемпіона світу Кейшона Девіса претендентом номер 1 на титул чемпіона у першій напівсередній вазі, яким володіє Шакур Стівенсон. Однак WBO не санкціонувала їхній поєдинок, тому Стівенсон не зобов'язаний цей бій проводити наступним. Зазначимо, що Шакур та Кейшон є близькими друзями. Втім, якщо доведеться, то цей бій може відбутися вже навесні. Британський боксер не може забути Олександра Усика та мріє про бій за всі титули. Менеджер боксера Фабіо Вордлі Майко Фо підтвердив, що британець все ще чекає, що Олександр Усик погодиться вийти з ним у ринг. Тим більше, що з Деонтеєм Вайлдером українець не домовився. Фабіо дуже хоче провести бій з Усиком, який обрав собі інший варіант. Спершу говорив про Вайлдера, але вони не домовилися, і Вайлдер битиметься з Чісорою. У Вордлі є пояс WBO, але він хоче бій за всі титули з Усиком, сказав менеджер боксера. Раніше Усик відмовився від захисту титулу WBO проти Вордлі, але британець наполягає на поєдинку. Тренери Усика визнали поразку Олександра в бою з відомим супертяжем. Тренери Олександра Усика назвали поєдинок, у якому, на їхню думку, українець міг зазнати поразки. Йдеться про бій проти Дерека Чісори, який відбувся у жовтні 2020 року та став лише другим для Усика у надважкій вазі.
Тоді українець переміг одноголосним рішенням суддів, однак поєдинок виявився досить важким. Сам Чісора заявив, що після бою представники команди Усика зізналися йому в сумнівах щодо результату. Навіть його тренери зайшли до моєї роздягальні і сказали, що думали, що я виграв цей бій, розповів Чісора. Друзі, а як ви вважаєте, чи дійсно тоді Чісора переміг Усика? Пишіть вашу думку в коментарях. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі визначив майбутнього суперника. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі Ерол Спенс цього літа повернеться на ринг, повідомляє Майк Копінджер. Суперником 35-річного американця стане екс-чемпіон світу в першій середній вазі Тимофій Цзю. Зазначається, що перед цим поєдинком Цзю проведе розминочний бій в Австралії. Нагадаємо, в липні 23-го року Спенс зазнав поразки від Теренса Кроуфорда і відтоді не виходив на ринг. Цзю в своєму останньому бою одностайним рішенням суддів переміг Ентоні Веласкеса у грудні минулого року. Олександр Усик відмовився від бою проти Деонтея Вайлдера. Принаймні про це свідчить його опитування у телеграм-каналі. Чемпіон 3 поясів у надважкій вазі Олександр Усик влаштував у телеграмі опитування щодо того, кого вболівальники хотіли б побачити його наступним суперником. Він запропонував 4 варіанти: Енді Руїс, Фабіо Вордлі, Агіт Кабаєл та Джозеф Паркер. Нагадаємо, Олександр планував провести добровільний захист проти Деонтея Вайлдера. Однак американець проведе бій з Дереком Чісорою 4 квітня в Лондоні. А чекати на бій проти Вайлдера до літа Усик не має наміру. Друзі, а кого з цих 4 боксерів ви б хотіли побачити у суперниках українця – Руїса, Вордлі, Кабаєла чи Паркера? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд!